життя на сході країни навряд чи можна назвати солодким. Те, що оточує людей та військових, лякає. Розруха, гарище, бойові позиції. Це можна бачити на українській землі там, у Донецькій області. Волонтери допомагають всім, чим можуть. Їх діяльність складно сьогодні переоцінити. Спілкуєшся з місцевими жителями та військовими, та тільки-но й чуєш – все, що в нас є, привезли волонтери. Людмила Семенюк постачає гуманітарну допомогу до зони АТО майже рік. Там служить її син, там кожен військовий став рідним. І кожен раз, коли вона сідає у авто та прямує на схід, серце крається. Всегда возвращаться оттуда очень тяжело. Это больно и тяжело смотреть на ребят, на уставшие глаза, как они под этими бомбежками. Сами побывали уже вчера буквально под этими бомбежками. И ребята реально просто очень сильно устали. Желательно, конечно, чтобы наше правительство увидело ребят глаза и ну, хотя бы ротацию им давало почаще, потому что они уже не могут. Людмила вперше познайомилась з хлопцями з батальйону особливого призначення «Київ-1» Міністерства внутрішніх справ України. Батальйон був сформований ще за часів Майдану. Майже півтора роки хлопці захищають Україну. Бійці регулярно патрулюють небезпечні зони, слідкують за порядком у містечках на передовій. Андрій служить у батальйоні «Київ-1» вже рік. Має позивний «Десятка» і це не випадково. Я був на Майдані в першій сотні, був заступником сотника самооборони Майдана. Потім у сотника повинен бути десятник, який повинен мати 10 людей. Прийшов Майдан, коли почалась війна, на початку мая, апреля. В маї я пішов в такий добровольчий батальйон «Айдар». Був там 4 місяці. На початку воєнного шляху Андрій познайомився з Надією Савченко. Він і зараз хвилюється за її долю, адже людина, з якою долали тяжкі воєнні дні, стає рідною. Ми починали освобождати міста, які були захоплені, це як Новий Айдар, Щастя. Ну і до Металіста дійшли, зачищали села від ДНР, ЛНР. До батальйону особливого призначення «Київ-1» Андрій потрапив через розформування Айдару. Про свій вибір не жалкує. Наші обов'язки входить – це перевірка документів, наличчя наркотиків, зброї і так далі, щоб не завозили в такі населені пункти, в яких знаходяться наші військові. Зачистка проводиться в тому плані, як коли в тих містах, в яких були ДНР, ЛНР, тобто ми проводимо там, їздимо по вулицям, дивимося підозрілих людей, дивимося підозрілі, досматриваємо совмісно там з ГАІ, досматриваємо машини, в яких перевозять там зброю, наркотики. На наших очах батальйон особливого призначення «Київ-1» здійснив огляд квартири. За словами місцевих жителів, там часто збираються галасливі компанії, випивають та вживають наркотики. Побачивши вояків, компанія заметушилась, дехто втік чи сховався у інших кімнатах. Бійці перевірили документи у мешканців, але очевидних правопорушень не виявили. Такі випадки не поодинокі. «Київ-1» супроводжував машину з волонтерами та знімальною групою по всій передовій, забезпечуючи підтримку та надійний тил. Робота заключалась в тому, щоб доїхати з волонтерами до тої точки, куди їм було потрібно доїхати, це тобто по всім хлопцям, до яких вони мали приїхати. Потім я повинен був в тому ж составі повернути їх назад, звідки я з ними познайомився і звідки я з ними відправився на передову. «Київ-1» забезпечує не тільки спокій, а й припиняють правопорушення у Донецькій області. Так на наших очах відбулась опечатка тютюну та алкоголю, який реалізували із порушеннями.
Власниця місцевого магазину продавала міцні напої бійцям, але не мала ліцензії. Коли силовики намагались розібрати ситуацію та вилучити алкоголь, пані вела себе агресивно. У всіх своїх проблемах звинуватила військових. Але хлопці спокійно спілкувались і не дали розростись конфлікту. При перевірці даної торгівельної точки було виявлено факт продажу алкоголю військовослужбовцям Збройних сил України. І при подачі перевірці було встановлено, що власники магазину не мають ліцензії на продаж алкоголю та табачних виробів. І відповідно зараз відбувається закриття, припинення торгівлі даної точки. Буде описуватися незаконне майно і воно буде утилізуватися. Пам'ятати про воїнів, які охороняють наш спокій – святий обов'язок кожного з нас. Допомога та підтримка не будуть зайвими. Іван перебуває в зоні антитерористичної операції декілька місяців, але вже на собі відчув всю несправедливість ставлення вищого керівництва до солдат. Йому соромно та боляче. Чого нас обманюють? Постійно нас обманюють, офіцери нас всі обманюють. А цей обман вже длиться. От уже я 4 місяці прослужив, нас обманюють. Цей обман, розумієте, нам ще й одне робить друге, робить те. Ну, розумієте, я не хочу говорити, ми солдати, да, ми чесно, свої обов'язки ми виконуємо чесно. Ну, до нас відноситься, так непонятно трошки. Війна – це страшна рана на тілі країни. Це біль та смуток у серці кожного патріота, кожного українця. Пам'ятати про хлопців, що там, на передовій, охороняють наш спокій, допомагати, опікуватись ними, не залишати у тяжку годину – наш прямий обов'язок. Привіт дружині, дитині. Люблю, скоро зустрінемось. Хочу передати привіт своїй жені, своїй маленькій дочці, і родителям, папі, мамі. Я хочу передати привіт синочку своєму мамі і своїй. Я всім хочу, хто мене знає, я всім хочу передати привіт. Всім своїм. Я хочу передати привіт своїй дружині, своїм дітям, маленьким Павлику і Олесі. Ми скоро повернемося з перемогою. Слава Україні! Я вже знаходжусь 9 місяців тут. Передаю привіт рідним, близьким, хто мене знає, тут пламенний привіт. Прийдемо з перемогою додому. Я хочу сказати абсолютно всім. Всім людям України, всім українцям. Ми не здамося і перемога дуже скоро буде в наших руках. Дякую вам.